глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Прихильність Путіна до окультизму, магів та провісників вказує на те, що схиблений дід вважає себе якимось героєм билинного опусу. Таким собі Володимиром Богатирем всія землі Руської, пише політолог Юрій Федоренко, далі мовою оригіналу. В реальному житті на початку 21 століття навряд чи будь-яка людина сповна розуму буде дослухатися до астрологічних прогнозів та сліпо вірити у пророцтва та містифікації. Та схоже, що Путін не відноситься до категорії нормальних від слова зовсім. Поринувши у свій вигаданий світ власної обраності та казкової героїчності, він зовсім відірвався від реалій життя і втратив зв'язок з оточуючим світом. Мабуть, дуже важко жити в умовах постійного когнітивного дисонансу. З одного боку, ти герой-богатир, практично божественна істота. З іншого, ти звичайний старий, страждаючий від геморою, простатиту та діареї. Єдиний вихід – ще більше занурюватися у вигаданий світ, оточивши себе різноманітними чаклунами та ворожками і такими ж, як і ти, казковими персонажами найближчого кола. Сучасний Кремль переповнений адептами окультизму на будь-який смак, як у темному середньовіччі. Під пильним наглядом ФСБ вони на совість, відпрацьовуючи величезні гонорари, намагаються задовольнити прагнення свого володаря жити вічно. Адже постійний страх смерті настільки вразив Путіна, що затьмарив будь-які інші думки. Як же так? Він такий величний та божественний, має померти як звичайна людина. Ні, це неможливо. Герої безсмертні. Крім смерті звичайної, від вікових причин Путін божеволіє від думок про те, що може померти від дії ворожих чаклунів. Для нейтралізації якутського шамана Олександра Габишева, який намагався очистити Кремль від скверни, Путін навіть виписував якогось крутого шамана майя, аж із Мексики. Проте іноземний консультант виявився безсилим і довелося Путіну діяти за звичним сценарієм. Залучення спецназу, ФСБ та ОМОНу. Старечий маразм володаря Кремля залюбки підігріває його найближче оточення. Головний шаман всія Русі Шойгу тягає старого за собою у тайгу на різні шаманські обряди та стародавні капища, де Путін особисто приймає участь у окультних обрядах, що надають йому силу та довголіття. Про розум мова не йде, та вже й запізно. Той же Шойгу нещодавно відрядив білоруський, бо свій вже практично закінчився, спецназ до гори Казбек у пошуках магічних артефактів колосальної сили, що нібито здатні дарувати найвищу владу і вічне життя. Експедиція закінчилася провалом. Всьому виною погодні умови, які унеможливили пошук артефактів. До речі, це вже третя спроба Кремля за останній рік знайти таємниці Казбеку. Дві попередні теж закінчилися повним фіаско за несприятливих погодних умов. Сама природа нібито насміхається над пристрастями старого диктатора. Та зовсім не до сміху тверезій частині російського суспільства, яке опинилося під гнітом казкового героя, чия диявольська сутність затьмарила розум переважній більшості росіян. Екстрасенси від КДБ активно насаджують суспільству думки про обраність нації, швидку перемогу та виключну роль для суспільства царя-героя, на честь якого у Підмосков'ї силами того ж самого Шойгу збудовано величезний, начебто православний, храм, який спочатку планувався як капище путінізму. Там повинні були бути мозаїки із зображенням російського президента, його апостолів та його героїчних досягнень. В останній момент від такої мозаїки відмовилися, зрозумівши, що це вже явний перебір, але осад, як кажуть, залишився. Психічний розлад Путіна на окультизмі вже перекинувся на всю країну. За даними опитувань, більше третини населення Росії щиро вірить у містику, ворожбу та потойбічні сили. Чого ще чекати від країни, державне свято якої, День Росії, призначене схибленою диявольською владою на 12 червня. 12.06, 6 плюс 6.6, 3.6, 666. Справді, такий вибір найкраще характеризує саму сутність путінської Росії. Та, можливо, це свято стане останнім для диявольського отроддя. Бо, на думку експертів з окультизму, яким так довіряє божевільний диктатор, рік 2022 – це теж прихована 6. А 4-6 – це вже перебір, який неминуче призведе до погибелі усіх тих, хто продав свою душу дияволу. І знищить Путіна та його опричників саме те, у що він так хворобливо вірить. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!